13:30 на годиннику. Це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Майже сотні представників малого та середнього бізнесу Житомирщини сьогодні у Києві біля адміністрації президента вимагають застосувати право вето щодо прийнятого днями Верховною Радою України закону, який передбачає запровадження касових апаратів для підприємств, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. З місця події говорить житомирський підприємець Андрій Попов. Мы сейчас находимся под аппаратом президента на площади возле здания аппарата президента. Здесь собралось очень большое количество представителей малого и среднего бизнеса, также до 100 человек, сколько получилось людям приехали из Житомира и Житомирской области. Мы были ровно неделю назад, в тот понедельник, 23 вересня, на этой площади. Мы вымогали заблокировать принятые Верховной Радой 2 законопроекта. Это введение кассовых аппаратов всему малому и среднему бизнесу от второй группы, то есть второй, третьей, четвертой группы, полностью введение всего кассового учета, складского учета. И второй законопроект, это вообще немыслимо в нашей стране, это так называемый кэшбэк. Это если продавец по какой-то причине, по специальной причине, по неспециальной причине не выдал чек покупателю, этот покупатель может обратиться в фискальную службу и пожаловаться на этого продавца. Покупателю сделают 100% возврат за этот товар, еще 50% сверху заплатят фискальной службе. Сьогодні у Житомирській області закінчили сезон ремонту дорожніх робіт 2019. Про це розказав Геннадій Савченко, керівник служби автомобільних доріг в області. Однією з доріг, яку ремонтували, є М-21 у напрямку Бердичева. Напрямок робився з 2017 року включно. Зроблено десь приблизно 87 кілометрів дороги. Ця ділянка 184-й, 194-й, ми працювали в цьому році, виконували роботи по поточному середньому ремонту. Два шара асфальтобетонного покриття, вирівнюючий і верхній шар, щема. Практично ця ділянка зроблена, але тут теж забракло коштів. У нас десь приблизно 14 мільйонів. Но 10 кілометрів ми здамо в експлуатацію в цьому році. Гарантія на такі види робіт 5 років. Ну, вона буде, я думаю, що і більше. Розмітка робиться пластиком. Дороблюємо. Трошки залишилося. Це пішохідний перехід і краєва. Все абсолютно закінчені всі дорожні роботи. Сьогодні останній день обігу однієї, двох та п'яти копійок. Із 1 жовтня дрібні монети поступово вилучатимуть. Протягом 3 років копійки можна буде здавати в банк. Упродовж першого року з дати вилучення монети прийматимуть у всіх відділеннях банку. А впродовж 3 років – у Національному банку та Уповноваженому – Ощад, Приват та Райфайзенбанк Аваль. Заступник голови Національного банку Сергій Холод сказав, що згодом планують вилучити з обігу і деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить витівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. У Житомирі в українському домі батьки-вихователі та усиновлювачі взяли участь в арт-майстерні, яку організували представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і сімейний центр «Сфера». Захід присвячений Всеукраїнському дню усиновлення, який відзначається сьогодні, 30 вересня. Ми цей захід організували саме для того, щоб наші жінки, які щоденно виховують дітей і мають багато клопотів, мають важку роботу, сьогодні виявили собі таланти. Це талановиті жінки, талановиті люди, і щоб вони відпочили серцем і душею.
У мене на вихованні 8 діток і вже всі, майже всі студенти. От, і, ну, досить дорослі дітки, вони теж дуже творчі, але сьогоднішня діяльність, вона допомагає відволіктися і отримати якісь задоволення, якийсь такий, ну, романтику якусь таку відчути в житті. Маса всяких моментів зустрічається. Багато моментів трапляється, коли ти займаєшся з дітьми з важким минулим. Потрібно знати, як їм допомогти. Це один із тренінгів, який сприяє і полегшує життя дитині. У той момент, коли у нього стресова ситуація, це можна буде перенести на малюнок, і це полегшить його внутрішній світ. Потім облегшить його внутрішній мир. Ми допомагали в організації, запросили разом наших друзів і партнерів молодіжний центр «Арт-село», і разом з ними допомагаємо матерям відкрити свої почуття, відкрити свої емоції через мистецтво. Картини підбиралися ближче до, ну, так, як ми відчували, які можуть почуття бути у матерів. Ось такі були, вони були трошки темніші кольори, було просто вікно з велосипедом, наприклад, є пейзаж, є маки, але в кінцевому результаті кожні батьки з усього цього спектру, переліку запропонованих прикладів обирав кожен під своє, як душа захотіла малювати, те й малюють. Національний банк України на сьогодні, 30 вересня, встановив такі курси валют. 1 долар коштує 24 гривні 8 копійок, 1 євро – 26 гривень 33 копійки. Далі інформація від синоптиків. В день у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний – до 6 метрів за секунду. Температура повітря – від 15 до 17 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 16 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 17-й, а з оперативними подіями слідкуйте на нашій сторінці в мережі Facebook та на офіційному сайті. З вами була Юлія Головня. До побачення!